60 ліжок, нові душові та безкоштовне харчування. У Дніпрі незабаром запрацює міський центр соціальної допомоги для безхатченків. Зараз останні приготування до відкриття. У нас так в готелі. Центр соцдопомоги облаштовують ось у цій будівлі на вулиці Лоцманській, 22А. Одночасно соціалізуватися зможуть 60 безхатьків. Тут їх забезпечать не тільки дахом над головою, а й одягом, місцем для ночівлі та обідом. Основні услуги, які предоставляють відділення, це постановка на учет бездомних, це реєстрація людей бездомних з послідовним устройством в дом-інтернат і в реабілітаційний центр. І основне – це содействие в восстановлении документів. Безпритульних збиратимуть по місту раз на тиждень, але тільки за їхньою згодою. У центрі люди зможуть знаходитися до півроку. Цим часом їм оформлять тимчасову прописку. Наглядатимуть за безхатьками соціальні працівники та медсестри. Дуже важливо, щоб всі люди, незалежно від соціального статусу, від матеріального положення, могли почувствовать защиту, заботу, могли почувствовать справедливость, в конце концов. Поэтому, конечно, я думаю, наверное, подобного рода центры в Украине не являются правилом, скорее исключением. Центр розпочне свою роботу 6 липня. Фінансують його місцевим коштом. Безхатькам також допомагатимуть знайти роботу. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».